рыба с раком, рыба с раком. А Петрушка с пастернаком, с пастернаком. А девчина с козаком, хо-хо. А Файфура с Бенюком. Куме, а давайте гайнемо з вами 2 жовтня на Дунайську сіть. Ох, але... Ох, чим так, як... Пити не будемо. Пити не будемо. Але гайдамаки і очеретяні коти будуть. Будуть, куме. Ми пити не будемо. Пити не будемо. А Уайт і Олум будуть. Уайт і Олум будуть. Пити не будемо. Пити не будемо. А Тінь Сонця і Друже Музико будуть? Друже Музико, Тінь Сонця будуть! А Телері і Сонячна Машина будуть? Телері і Сонячна Машина будуть? Ми пити не будемо. Пити не будемо! І Тарута! І Тарута будуть! Ну тоді, давайте потрошки. Потрошки.